Він складає пазли, грає в комп'ютерні ігри та навчився вишивати. Це світлини Артема Шаткевича з Туреччини. В одній із тамтешніх клінік взялися допомогти 11-річному хмельничанину. Хлопчику проводять курс інтенсивної хіміотерапії. Лікування розписане на 3 місяці, розповідає волонтерка Тетяна Юзепчук. Хімія проходить досить складно, там 3 види хімії йому вводять. От постійні є болі, то в животі, то там ножки відмовляють. Тобто складно. Живуть вони на квартирі, під час лікування вони їдуть в клініку. Через те, що хвороба прогресує, хлопчику необхідна трансплантація кісткового мозку, розповідає волонтерка. Донорський матеріал родичів Артема для цієї операції не підійшов, тож донора шукатимуть турецькі медики. За це правлять 120 тисяч доларів. За допомогою благодійників вдалося зібрати трохи більше 47 тисяч, каже Тетяна Юзепчук. Родина Артема і від себе особисто я дуже дякую всім людям за те, що відгукується будь-яка сума, тому що видно по переказах, що люди відгукуються зі всієї України. Тому всім велика вдячність. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.